Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студії працює Марина Шкрупська, я рада вас вітати. Як завжди по вівторках ми з вами зустрічаємося і говоримо про освіту, освітян та чим живе студентська та шкільна молодь у цій порі. Зараз якраз найактивніша пора розпочалася, тому що 1 вересня позаду і попереду багато роботи та планів. Своїми планами прийшов до нас своєю студентською громади прийшов поділитися до нас студентський президент Миколаївського національного аграрного університету Іван Ботнар. Доброго дня вам. Доброго дня. Івана, ви не вперше на студії, завжди щось приносите, якусь цікаву інформацію, взагалі про аграрний університет багато говорять, показують, і завжди ви якісь новинки там пропагандуєте, і як в навчальному, виховному процесі, і що нового плануєте на цю осінь? А почнемо, напевно, з того, як розпочали навчальний рік. Навчальний рік розпочали достатньо весело, з завзяттям. Є запал у студентів, є натхнення творити, є натхнення робити щось хороше для громади Миколаївщини. І, звичайно, є запал до навчання для того, щоб стати хорошими спеціалістами, для того, щоб надалі розвивати нашу рідну Миколаївщину і нашу рідну Україну. Ваше студентське братство набагато поповнилось в цьому році? Будемо порівнювати з минулим роком, то в порівнянні з минулим роком у відсотковому відношенні, звичайно ж, збільшилась кількість першокурсників, що не може нас не радувати, адже чим більше студентів у нас в університеті, тим більше коло знайомств для нас, як для студентів, і тим більше поля для роботи для нас, як для студентської колегії, адже кожен студент-першокурсник, потрапляючи до нас в університет, ми одразу на нього звертаємо увагу і починаємо працювати для того, щоб в подальшому він вийшов з університету, окрім того, що він буде висококваліфікованим спеціалістом у своїй галузі знань, крім цього, він повинен вийти з нашого університету людиною, чесною людиною, тобто він з честю повинен вийти з університету і з честю представляти університет на рівні області, міста і на рівні України. І, напевно, бути взагалі не байдужим. Звичайно, так? Звичайно. І розвивати небайдужість до оточуючих, до людей, які потребують нашої уваги. У вас завжди дуже багато заходів відбувається, і зараз ми тут зустрілися для того, щоб анонсувати захід. Що саме ви плануєте, коли це має відбуватися? У цьому навчальному році, в минулому навчальному році, ми на одній з нарад, спочатку зі студентською колегією, а потім вже і з керівництвом університету, запропонували провести зліт лідерів Миколаївщини серед учнів шкіл Миколаївської області. Що собою представляє даний захід? Це захід, направлений на розвиток учнівського самоврядування в миколаївських школах і в школах Миколаївської області. Для того, щоб, для чого ми це робимо? Робимо ми, перш за все, для того, щоб учні, вже перебуваючи на учнівській лавці, розуміли, що від них залежить майбутнє України, від них залежить майбутнє, навіть їхньої школи. І вони повинні активно приймати участь у житті школи, проявляти себе. І, звичайно ж, це розвиток лідерських якостей у учнів. Якщо коротко, для початку, отак. Плануємо провести цей захід спільно з Департаментом освіти Миколаївської обласної ради, Миколаївської області, з 22 по 24 вересня. Це вперше він відбудеться? Це вперше і... промоніторивши ситуацію в Україні, це навіть перший захід подібного масштабу серед шкільних лідерів. Це вперше в Україні. Ми запроваджуємо такий. Є зліт лідерів АПК, це серед вищих навчальних закладів аграрного профілю спрямування. Він вже проходить близько 20 років. І ми є активними учасниками, саме наш університет, наші студентські лідери є активними учасниками цього заходу, але він трішки іншого формату і
Там, окрім на цьому заході «Зліт лідерів АПК», розглядаються питання, окрім того, що студентське самоврядування, розвиток студентського самоврядування, координація між вузами аграрними вузами України і координація між коледжами, також аграрного спрямування, ще є наукова складова. В цьому році ми плануємо провести серед шкільних лідерів, плануємо для початку провести просто їхній зліт, щоб вони поспілкувалися між собою, на рівні області, вони поспілкувалися між собою, дізнались щось нове про шкільне самоврядування і взагалі плануємо промоніторити ситуацію на даний момент з шкільним самоврядуванням. А для чого це потрібно вам? Організаторам. Організаторам? Нам це необхідно для того, щоб для початку зрозуміти, яка ситуація зі шкільним самоврядуванням, адже в подальшому ми плануємо налагодити тісну співпрацю з університетським самоврядуванням і самоврядуванням шкіл області. І в подальшому плануємо також підключити до цього процесу самоврядування вищих навчальних закладів Миколаївської області. Це і університет Сухомлинського, і Петра Могили, і Кораблебудівний університет, для того, щоб сформувати школу лідерів, яка почнеться з учнівської лавки, і в подальшому, коли вони будуть переходити до університету, вони вже будуть впевнені у собі. На першому курсі, коли абітурієнт приходить до університету, він трішки, скажімо так, побоюється того, що його чекає в подальшому. От ми ставимо собі за мету розвити лідерські якості і розповісти про те, що їх чекає у майбутньому. А для чого нам стільки лідерів потрібно? Треба комусь і за кимось іти, не тільки для того, щоб лідувати. Ми не говоримо про те, щоб підготувати лідерів, за яким будуть всі йти. Ми в наших планах розвити в людині такі якості, як впевненість у собі. Це перш за все для того, щоб людина, дитина шкільного віку, не боялися презентувати себе, не боялися висловити свої думки, навіть зі старшими відстоювати свої думки. Щоб їй легше було соціалізуватися, так? Так. Це наша основна мета. І, звичайно, ще одна мета – це зрозуміло, що в школах проводять роботу і благодійну. Ми хочемо, щоб діти самі виходили з пропозицією про благодійні акції, про якісь акції, які необхідні саме для учнів. Тобто, якщо учнівське самоврядування вирішило, що ми хочемо в суботу дискотеку, щоб вони, не боячись, прийшли до директора, пояснили, що вони хочуть, звичайно, без борзоти, прийшли до директора і спільними зусиллями виконали цей проєкт. А директор скаже, ні, спочатку давайте спільними зусиллями зробимо суботник, або прибираємо на територію школи. А це один із аспектів, ми повинні... Тому що, треба, до чого я це кажу, що треба навчити не тільки те, що хочеш, а те, що потрібно робити. Звичайно, це один з аспектів, коли людина повинна розуміти, що перш ніж щось попросити, ти маєш щось дати. Ага. Тобто, що ти зробив для того, щоб... Мати те, що хочеш. Так, те, що хочеш. І, звичайно, з шкільної лавки ми повинні привчати дітей до того, щоб любити територію, на якій ти хоча б навчаєшся. Не мусорити, прибирати за собою, і охороняти свої права і виконувати свої обов'язки. Це дуже така цікаво з вами говорити на цю тему, тому що ви недалеко відійшли від шкільного віку. І така полеміка зараз серед батьків, коли йдеться, що прибирати дітям на території школи, не прибирати. Одні батьки за, другі проти. Але все ж таки, можливо, я не права, але починають цінувати, коли роблять самі. Звичайно. І цьому є приклад в нашому університеті, напевно, років з 10, коли був зроблений капітальний ремонт всіх корпусів. У нас вже 10 років не робився капітальний ремонт в жодному з корпусів, тому що студенти з покоління в покоління передають, що... ми не говоримо про капітальний ремонт силами студентів. Звичайно, вони виконували якусь роботу, але вони її виконали, і вони вже не хочуть
спотворювати. Вони цінують свою роботу, тому що якщо ти зробив це своїми руками, ти відчув те, що ти робиш, і ти розумієш, що це необхідно, і це потрібно, і тоді ти починаєш цінувати. І необхідно у дітей з маличку привчати до того, що треба цінувати те, що є, і не руйнувати. Навпаки, треба збагачувати, треба робити щось, а не руйнувати. Повертаючись до зльоту, хто потрапить на цей зліт, яким образом, чи самі запрошують, чи самі записуються, чи ви запрошуєте, як відлагоджена ця система? На першому етапі ми будемо співпрацювати з департаментом освіти і відправляти запрошення на школи для у зльоті будуть приймати участь на цьому етапі, перший рік проводимо, будуть приймати шкільні лідери. Ну, скажімо, шкільний президент або учнівський президент, ну, хто як називає їх. І їх або заступник, або представник. Тобто дві особи зі школи в цьому році приймають участь. І сам захід буде проходити протягом 3 днів. Є програма, достатньо жива програма з прикладами і благодійної діяльності, яка проводиться в нашому університеті, і з прикладами того, що студенти зробили і як вони це зберегли, для того, щоб вже учнівські лідери, поїхавши до своїх школ, розповіли про наш багаж знань, передали його і взагалі зрозуміли, для чого, не для того, студентськими і учнівськими лідерами стають не для того, щоб просто для галочки, а для того, щоб люди до тебе прислухались, ти повинен мати свою точку зору, і ця точка зору повинна бути правильною. От для цього будуть проводитися різні тренінги, і психологічні тренінги, і тренінги для розвитку особистості, і будемо відвідувати з учасниками міський притулок для громадян похилого віку та інвалідів. До речі, їм сьогодні 15 років виконується, ми їх вітаємо, і наші студенти присутні на цьому заході. От, будемо відвідувати дитячий будинок «Сонечко», там, де дітки до мешкають. Трьох років. Так, до 3 років. І ми будемо відвідувати підопічні нам заклади, будемо показувати території, які ми прибираємо в місті Миколаєві, і в якому вони в стані протягом року знаходяться, і як ми їх приводимо до ладу кожної весни. Ну, тобто, будемо розповідати про свій досвід, будемо ділитись досвідом для того, щоб вони зрозуміли, що вони навіть силами учнів вони можуть змінити на конкретній території щось. Скільки передбачається учасників цього зльоту? Ми сподіваємося, що приймуть участь всі школи Миколаївської області, але як Бог дасть. По одному? По дві особи з школи. Ну, це така вагома кількість дітей взагалі-то має прибути на 3 дні до Миколаєва, так? Так. І ми будемо для них проводити екскурсії містом. Звичайно, є розважальна програма, буде перегляд фільму «Під відкритим небом». Тобто, достатньо насичена програма, і я сподіваюся, що діти від'їдуть з Миколаєва повні емоцій і повні якихось нових ідей. От ви говорили про тренінги, різні тренінги, наприклад. Наприклад, тренінг «Я лідер», щоб розвивати в учнях лідерські якості, як себе повинен поводити лідер на публіці, як повинен себе лідер поводити при виступах, тобто, такого характеру. Будуть ще психологічні тренінги, як побороти в собі страх виступу на публіці перед великою аудиторією, адже це достатньо велика проблема для першокурсників. Ми робимо зріз по першокурсникам, то поки вони пристосуються до виступу на публіці, адже в школі всі свої, всі знайомі з першого класу. Вони виходять цей період з зони комфорту. Так, і потрапляють в зону дискомфорту, скажімо так. І вони, деякі студенти замикаються в собі і потім дуже бояться виступати публічно. І от один із тренінгів буде саме на небоязнь виступати публічно, висловлювати свої думки правильно, чітко і влучно. Цікаво.
які там вправи будуть. Це фахівці долучаються до цих тренінгів, чи ви самі будете проводити? Тренінги будуть проводити, як і наш університетський психолог, дипломований психолог. Вона проводить тренінги для наших студентів, достатньо якісно. У нас є вся необхідна матеріально-технічна база для проведення тренінгів, є і тренінговий клас. Ну, тобто, ми підготувалися до цього питання достатньо чітко і правильно, тому що ми розуміємо відповідальність, яка лягає на нас, як організаторів, щоб діти, приїхавши до Миколаєва, не відчули розчарування в тому, що вони сюди приїхали, щоб вони від'їхали з Миколаєва повні вражень, ну, як я вже говорив, і повні енергії творити. І, звичайно ж, будемо проводити, я як студентський президент буду проводити тренінг, поки що тема тренінгу секрет. Тому що вона ще мені невідома. Відома, але секрет. Ми готуємось. Тобто ми готуємось плідно і, звичайно ж, будуть проводити тренінги і члени студентської колегії, і самі студенти будуть проводити тренінги. Тобто я сподіваюся, що цей з'їзд буде достатньо інформативним і в наступному році ми плануємо на наступний рік достатньо грандіозний вже проєкт, але про це вже наступного року будемо розповідати. Як такий вже сформувавшийся лідер, трошки відступимо не від теми того зльоту, що буде, а трішки для того, щоб наші глядачі також отримали, можливо, якусь корисну інформацію. Хтось не потрапив на ваш зліт. Як лідер, який вже сформувався, який вже веде за собою ціле студентське братство Аграрної академії, секрети цього лідерства. Ну, звучить банально, але все ж таки вони є. Адже не завжди з вами погоджуються ті оточуючі. Звичайно. Але все одно ви попереду. Як так працювати з людьми, щоб багато хто з дорослих цього не вміє і досвідчених керівників? Як так працювати з людьми, щоб навіть ті, хто не погоджуються, все одно йшли за тобою і все одно робили спільну справу? Щоб не розвалити оцей кістяк колектив. Перш за все, відносися до людей, як хочеш, щоб відносились до себе. Це істина, яка допомагає, тому що якщо ти до людей почнеш відноситись, в студентській колегії це така структура, яка не ставить себе вище студентів. Ми не є вище студентів, ми захищаємо інтереси студентів. І ми прислухаємось до студентів. Звичайно, бувають ситуації, коли спірні ситуації, коли студент не правий, але він вимагає справедливості, і я правий. І, тобто в будь-якій ситуації необхідно з холодною головою підходити до ситуації і відноситись до людей, як ти хочеш, щоб відносились до себе. Це перш за все. Ну, а далі у кожного свої секрети лідерства. Я не можу їх точно назвати. Це якісь якості, які набуваються з періодом. Тобто, коли я прийшов до університету на першому курсі, я був достатньо замкнутим. Я не бачив собі лідера якогось. Я не думав ніколи, що за мною підуть студенти. Але школа Аграрного університету, я можу з гордістю сказати, що це достатньо кваліфікована школа, адже студентське самоврядування в нашому університеті існує вже більше 20 років. І той багаж знань, ті лідери, які були до мене, вони навчили, як правильно себе поводити. І колись мені сказали, що коли я тільки прийшов, мені сказали, що ти не ставиш себе вище студентів, ти студент. Ти розумієш їх, як ніхто інший. Ти знаходишся в цьому ж котлі. І для того, щоб хтось пішов за тобою, навіть прибирати якусь територію, візьми граблі і піди прибирай. І тоді люди підуть за тобою, коли вони побачать, що ти не ставиш себе вище людей. Ти такий же, ти робиш ту же справу, але в більших масштабах. Оце, напевно, перший секрет успіху для мене особисто. Ага. А далі це вже індивідуально. Не втомлює лідерство? Ні. Воно інколи буває тяжко,
Але щоб втомлюватись, ні. Тому що це в будь-якому разі це велика життєва школа. Ти з часом починаєш отримувати, скажімо так, задоволення від своєї роботи. Тому що ти бачиш результати цієї роботи, ти навіть по тому же дитячому будинку «Сонечко». Коли ми туди в перший раз прийшли, ну, я коли туди в перший раз прийшов, для мене це було трішки... Я себе відчував не в своїй тарілці, тому що для мене це було важко. Маленькі діти, без рідних, без близьких. Але згодом, коли ми вже почали на постійній основі туди ходити, і коли діти в тобі вже впізнають свого, нехай не батька, нехай не мати, але впізнають свого друга. І це вже легше, і ти розумієш, що від тебе щось залежить в цьому житті, від тебе хтось, не можна сказати, що від тебе хтось залежить, просто в тобі хтось... відчуває потребу. От, ти комусь потрібен. Просто хоча б поговорити, просто хоча б погратись тими ж з дітьми. І це надихає, це додає життєвих сил, це дає наснаги для того, щоб продовжувати свою роботу і передавати свої знання комусь іншому, для того, щоб хтось, прийшовши на твоє місце, також робив ту же справу із таким ж задоволенням. Але, звичайно, бувають моменти, коли... тяжко, бувають моменти. Навчені так, щоб справлятися з усіма ситуаціями і виходити з будь-якої ситуації, не поплюжучи свій університет, честь свого університету і свою честь. Дякую за відповідь. Повертаючись до зльоту, що ви очікуєте для себе, можливо, чомусь навчитися під час цього зльоту? Адже буде якийсь зв'язок? І чи ви тільки будете навчати тих, хто приїде? Можливо, хтось вміє більше, ніж ви очікуєте. Навіть доктор наук будь-яких навчається у студентів. І, звичайно, ми сподіваємося, що учні, які до нас приїдуть, будуть... натхненні творити і будуть передавати нам свою енергію, перш за все. А по-друге, будуть з своїми ідеями, з якимись планами на майбутнє, з планами, які б ми могли допомогти їм реалізувати на конкретній території, у своїй школі, або у районі, або в селі, в селищі, місті. Звичайно, ми сподіваємося, що і проводимо цей захід для того, щоб з'явився зв'язок між університетом і учнями. Але не між університетом, керівництвом університету і керівництвом школи, а саме між студентами і учнями. Щоб ми мали тісний зв'язок, щоб ми розуміли один одного, адже я закінчував школу 5 років тому, і, звичайно ж, змінилися у дітей цінності. Достатньо багато подій за ці 5 років відбулися, і у дітей змінилися цінності, у дітей інші погляди на життя. Я не хочу називати себе старим, але вже давно не був у шкільному віці, і, можливо, я чогось не розумію там. І, можливо, ми всі не розуміємо, що там відбувається. От хотілося б зрозуміти, про що вони думають, на що вони сподіваються у майбутньому, які їхні плани на майбутнє. Дякую вам за надану інформацію. Сподіваюся, що все отримується, як ви задумали. Ще раз давайте повторимо для всіх. Коли відбудеться цей зліт? Можливо, хтось вже на місцях замислиться, кого посилати з дітей і кого ви очікуєте побачити на зліті? Попередньо захід відбудеться з 22 по 24 вересня. І, звичайно, ми сподіваємось побачити лідерів саме учнівських колективів. Ми сподіваємось побачити ініціативних учнів, креативних учнів і учнів, які хочуть і мають бажання навчатись чомусь новому, а не тільки шкільній програмі. Дякую вам ще раз. З нами сьогодні був лідер Миколаївського національного аграрного університету, студентський президент Іван Ботнар.
Дякую вам. Я думаю, що ми зустрінемося ще за результатами вашого зльоту. Можливо, ви приведете учасників, і ми спитаємо, чи все ви їм розповіли, чи всі свої секрети. Дякую нашим глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.